зараз голодні ковбо. Полу команд Developers, і Маденов побуває, що готовий хоча дуже перспективна атака від команди Ураган. Надій надії зараз Бегус через Зражевського Голодніков. Голодніков нічого може подолати перемогу. Це виключається у 70 тисяч Голодніков. Поле команд Developers, Олександр Усів. Коршунов ви на далі. Шульгу. Шульга переходить на половину поля команди Ураган. Чудовий пас. Олександр Ус на дальню стійку. Але Олександр Ус перехоплює м'яч. Олександр Ус тягне Шульга під ліву ногу. Пробуває шутне. Голодніков. Не забуває в цій ситуації. Коршунов. Надія в обороні. Забуває зараз команда. Вони забуває. Забуває подвоє провалу. Олександр Голодніков за 3 секунди до кінця матчу ставить крапку в цьому поєдинку. Мені здається, це вже кінцівка зустрічі. Нарешті бачили добити м'яч від Олександра. Стали ось матч і м'яч зустрічі. І нас очікує наступний поєдинок. Відпочиваємо, повертаємось.